відкритий продовжує подорожувати районами Дніпра. І сьогодні ми завітали до Придніпровську. Його історія бере початок з 50-х років. Колись місто-супутник, а нині мікрорайон, починав будуватись біля Придніпровської ТЕС. Нове місто Придніпровськ розташувалось на острові, утвореному Дніпром, Самарою і рукавом річки Шиянка. З часом Шиянка перетворилася в заболочений канал, і зараз Придніпровськ знаходиться фактично на півострові. Тут було пустирь і нічого не було. Нескільки домів стояли, от там фінські домики, а тут все був пустирь. От. І почали строїти станцію. Дома строїли швидко, от, десь квартал домов 5-6 в течение 2 місяців строїли. Місто росло у вкрай складних умовах. Тут спочатку не було навіть питної води. Доводилося везти її з найближчих сіл. А добиратися сюди також було нелегко. Машини долали бездоріжжя, а залізниця проходила тоді десь кілометрів за 10, а то й більше. Втім, попри складнощі, великий пустир біля ГРЕС перетворився на затишне місто. У той час його навіть називали молодшим братом Дніпропетровська. До складу Дніпра Придніпровськ остаточно увійшов 6 квітня 1977 року та став одним з міських житлових масивів. З архітектурної точки зору стара частина Придніпровська може вважатися еталоном містобудування 50-х років. Палац культури «Енергетик» є головним культурним центром району. Ця будівля – видатний пам'ятник архітектури середини ХХ століття. По-перше, це єдиний випадок у Дніпрі з будівель такого роду, де повністю збереглися всі декоративні елементи. Всередині палац так само цікавий, як і зовні. Перший поверх прикрашає фоє з колонами Тосканського ордера. Але найбільше дивує другий поверх, на який ведуть вишукані сходи. Тут інтер'єр оформлений в стилі італійських палаців 16 століття. Фоє другого поверху прикрашає чудова колонада, що утворює галерею. А якщо подивитись вгору, можна побачити музичну стелю. Саме цікаве, на що хочеться звернути увагу в нашому палаці на другому поверсі, це, звичайно, оця наша музична стеля. Чим вона цікава? Ну, перш за все, тим, що вона була зроблена саме для палацу культури. Тобто ти сюди заходиш і ти розумієш, що ти потрапив до храму мистецтва. Чудова ліпнина з багатьма елементами відображає скрипки, ліри та навіть баян. На сьогодні в палаці працюють різні творчі колективи. Та єдиний в своєму роді – музей історії Придніпровська і Придніпровської ТЕС. У нас тут на протязі всіх оцих років існували і працюють зараз дуже багато студій, колективів, які займаються і хореографією, і вокалом, і образотворчим мистецтвом, ну і багато-багато інших. Тобто наш Палац культури, як з 57-го року він почав вважатися центром культурного життя Придніпровська, таким він зараз і залишається. А от питання природних зон відпочинку у масиві вже декілька років залишається відкритим. Сосновий ліс тішить місцевих своєю природою. Набережна зустрічає мальовничими краєвидами, та якщо придивитись, можна побачити багато недоліків. Парки та алеї вже давно не приводились до ладу. Місцеві з радістю згадують минулі часи, коли відпочивати на природі було значно приємніше. Красота була. Отут у нас алея була ось. Зараз розваляли, там рози цвіли, цвіти, поливалося, кругом цвіти. Там площадка в парку була, безплатно все кругом. Літній кінотеатр, все розваляли, нема нічого. Вже другий рік у Придніпровську триває реконструкція однієї з головних вулиць житлового масиву і площі перед Палацом культури. Втім, кінця цих робіт поки що не видно. Мешканці дуже люблять Придніпровськ, адже це місце, де вони прожили багато років, вважають, що масив має великий потенціал та бажають йому розквіту. Молодежі пожелаю, щоб їм було хорошо жити, щоб для них все було. Нам уже нічого не треба, бо ми старі, або квартира була. Тетяна Остролуцька, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».